вся на нервах. Аж руки сохнуть. Ще й перстень загубила. То розповідайте, що трапилось? Та страхіття. Сушарка для рук не працює. Користуйтесь паперовими рушниками. Гроші можете скинути на карту. Пане Мерлан, мене зурочили. Так що мені не до жартів. До якої б сушарки я не піднесла руки, вона не вмикається. І чим ви їх так образили? Не привітали з Міжнародним днем сушарок? Гаразд. Ходімо, будемо вас мирити. Вийдіть на вулицю, а я зараз не здержану. Доброго ранку, Ігорьочок. Привіт, Костя. Що це ти робиш? Віка попросила забрати свої речі, і от... Ну, не припадати ж їм пилом у коробці. Подивись, які гарні тарілочки, диви. Так. Тарілочки дуже гарні. А теревені твої ще краще. Костя, це ненадовго. Ти збираєшся миритись з Вікою, чи думаєш, що вона забуде про розлучення? Та я думав. Але поки що жодної ідеї, як її повернути. На колінах благав? Благав. З батьками говорив? Говорив. Вони сказали, нарешті мені доведеться робити вигляд, що я їм подобаюсь. Марк. Марк у школі, а що? Пам'ятаєш, як наші батьки сварились, а ти приходив до мами в опісаних колготках і благав, щоб вона пробачила батька. Потреба, щоб Марк зробив те саме. Ну, по-перше, Костя, я був не в опісаних колготках. А по-друге, я не стану використовувати почуття свого сина. У нього, певно, і так велика психологічна травма. Як хочеш, але терпіти анексію свого кухонного простору я не буду. Хоча, в принципі, зіграти на почуттях можна. Прошу. Давайте ще раз. Пане Мерлан, може, давайте вже обряд якийсь чи зілля? Так, так. Ну, робіть щось, я ж вам гроші плачу. Зараз, секунду. А що це за крем у вас? Можна назву? У мене просто теж руки сохнуть. Так, так. Дуже скоро ви знову відчуєте тепле повітря на ваших долонях. Угу. На зв'язку. О! Вибач, я дуже голодний. Фу, блін. Ці твої соєві сосиски на смак як... як похмілля. А ваші м'ясні на смак наче... смерть безневинних тваринок. О! О, Господи. Зараз знову почнуться ці вегетаріанські проповіді, так? Браті і сестри, давайте візьмемось за руки на знак любові до братів наших менших. Я це вже чув, дякую. Так, було таке, що коли тільки відмовилась від м'яса, то задовбувала людей. Але вже пройшло півроку. Мені начхати на вас, м'ясоїдів. Це мої переконання. Прогресивні, гуманістичні, правильні переконання. От зізнайся, мені іноді ж хочеться м'яска влупити. Ну, там хамончик чи стейк такий. Марнуєш час. Нуль емоцій. Так, а я ще стейк захотів. З вами все добре? Ага, так. Пане Мерлан, я знаю, хто мене зурочив. І хто ж? Подруга. Причина?
Причина? Ну, ми ж жінки, хіба нам потрібна особлива причина? Особлива причина для сексистських висловів. Ну що, ось ваші ліки від навроків подруги. Аква, бутероспермом, цитиріл, глюкосайд. А що це, якесь закляття? Ну, якщо наспівувати з латинським акцентом, звучить дійсно як закляття. Дивіться, я зробив аналіз вашого крему. До складу входить нітрит бору. Він блокує інфрачервоне випромінювання, яке в свою чергу реагує на рух. Тобто виходить, що через крем сушарка ніби не бачить ваші руки. Тому й не вмикається. О, перстень знайшовся. А, так. Ну, от бачите, більше ніяких навроків. Просто замініть ваш крем, і сушарки знов повернуться у ваше грішне життя. Ти не проти, якщо я візьму до себе наш сімейний фотоальбом? Хочеш, бери. Впевнена? Угу. Тут стільки спогадів. Ось наше весілля. А ось поглянь, як ти гарненько каравай вкусила. Я б той каравай зуби зламала. А ось поглянь, це ж перший ремонт у цій квартирі. Угу. Я пам'ятаю, як мене бісили шпалери, що ти обрав. А ось поглянь, це перший день народження Марка. Глянь, які ми тут щасливі. Боже. Я пам'ятаю той сарафан. Я його купила зі своєї першої зарплати. А потім дехто спалив мені його праскою. Схоже, думки про наш шлюб викликають у Віки лише роздратування. Роздратування. Розумію. І як мені тоді відговорити її від розлучення? Неясно. Що? Ти сказав м'ясо? Ні. Я сказав, що не знаю, як відговорити її від розлучення. А. Не знаю. Але так цього хочу. Ти що? Котлети їв? Так. Позавчора. Уна, ти в нормі? Чи в нормі я? Це в мене питає людина, яка позавчора їла котлети. Так, я в нормі. Я в нормі, що не видно? Я не хочу ніякого м'яса. Мені на нього начхати. Марк. Маркуша, синок, в мене до тебе є невеличке прохання. Якщо знов підбрити тобі шию, то я більше цього робити не буду. Навіть за гроші. Та ні. Я хочу, щоб ти поговорив з мамою. Тато, не ображайся, але вона теж навряд чи захоче підбрити тобі шию. Та шия тут ні до чого. Я хочу, щоб ти поговорив з мамою на тему нашого з нею... Розлучення, правильно? Так. Я хочу, щоб ти сказав, що дуже сумуєш за мною. І що хотів би, щоб ми з нею помирились. Розумію. Тобі важче, ніж нам усім. Без проблем. Справді? Ти зробиш це для мене? Ну так, я ж дійсно хочу, щоб ви помирилися. Але мені потрібні грошики. На що? Ну як? Прийду з цукерками для більшого драматизму. І скажу, мама, мені так погано, що я заїдаю все це цукерками. Ага, толково. З
Спокійна дівчинка, ти не зірвешся. Головне – вжити запобіжні заходи. Шановні гості, повідомляю, що від сьогодні в нашому барі такі страви, як стейк, шніцель, сосиски, ковбаски, шаурма, люля-кебаб та інші м'ясні страви заборонені до використання. А хто порушить заборону, поїде в тюрму. Зараз такий закон. Що не ясно? Бідний Бембі. Тепер я точно м'яса не захочу. Півроку, Костік, я навіть не згадувала про м'ясо до нашої з тобою розмови. Ти наче накарка. Ну, ти ж розумієш, що я пожартував і з повагою відношусь до твоїх переконань. А саме так, до переконань. І їх не зламати, якби сильно всесвіт цього не хотів. Я поборола свою жагу, і тепер мені по барабану на оте ваше м'ясо. Уна, а що це ти робиш? Бляха, воно переслідує мене. Фу-фу-фу! Так, слухаю. Привіт, Вік. Ні, не дома, але скоро буду. Хочеш поговорити? Ну, гаразд. Через півгодинки у мене. Віка хоче зі мною поговорити. Схоже, що передумала стосовно розлучення. Дай вгадаю. Ти використав Марка? Та ні, ти що? Ну, ти ж знаєш, я ж ніколи. Ну. Так, я використав Марка. Але тільки для того, щоб... Пане Марлан, ось веде. Або повертайте гроші, або робіть що-небудь. Сушарки все одно не працюють. Ще довго руцями гратись? Ви бачите, не працює. Зрозуміло. Виходить, справа не тільки в крамі. Ну, то це одразу було зрозуміло. Я ж вам казала про подругу. Так, так, і пам'ятаю, вона вас зурочила. До речі, ви так і не сказали, навіщо їй треба було це робити? Ну, я ж говорила, що жінкам особливо привід не потрібен. Так, але я певен, що у вас не одна подруга. А підозрюєте ви якусь конкретну? Так, конкретну. Бо я сплю з її чоловіком. Ясно? Ясно. І перстень загубили у їх квартирі. Мені потрібен контакт вашого коханця. Здається, я знаю, в чому справа. Я хотіла би з тобою поговорити. Так, я уважно слухаю. Ігорю, в мене була розмова з Марком, і вона на мене дуже вплинула. Розмова? Яка розмова? Марк питав, коли ти повернешся додому, і про те, коли ми помиримося. І що ти йому відповіла? Я йому відповіла, що ніколи. Що, пробач? Я вважаю, що краще дитині казати правду. Таким чином, Марк, скоріше, звикнеться і адаптується до нових умов, де ми з тобою більше не разом. Але ж ти сказала, що розмова з Марком на тебе дуже вплинула. Дуже. Тому прийшла сказати, що хочу відправити Марка до Англії вивчати англійську мову. Так він буде подалі від нас і від нашої з тобою ситуації. Отак ти називаєш наш шлюб? Ситуація? І наскільки ж ти хочеш його туди відправити? Думаю, на місяць буде достатньо. Достатньо? Щоб я забув, як виглядає мій син? Ні, я своєї згоди не даю. Не даєш? Ні. Ну, добре. Тоді я відсуджу у тебе не тільки частину твоєї квартири, а й право бачитися з Марком. Що ти тепер на це скажеш? А я чув, що в Англії дуже вітряно. Тож візьміть, будь ласка, теплу курточку. Якщо ви хочете мене шантажувати, то, на жаль, не вийде.
мене зараз фінансові труднощі, і я не маю грошей відкупитися. Можете залишити гроші і фінансові труднощі собі. Мене цікавить тільки перстень з чорним діамантом. Ви думаєте, що в людини, у якої проблеми з грошима, буде перстень з чорним діамантом? У мене немає часу з вами гратися. Перстень з чорним діамантом вашої коханки. Не розумію, про що ви. Ясно. Ви думаєте, я вас на понт беру? Мені відомо, що ваша коханка загубила перстень у вашому домі. Ви його знайшли і залишили собі, а їй віддали підробку, в якій не діамант, а нітрит бору. Дурня якась. На що мені це робити? Ви самі щойно сказали, тому що у вас фінансові проблеми. Шановний, давайте швидше домовлятися і закінчувати цей театр. Просто віддайте перстень, і я не здам вас поліції. Повторюю, я не знаходив ніякого перстня. Можете здавати мене поліції, проте прошу, не кажіть дружині про коханку. Не буду. Втім, вона вже сама в курсі. Так, через півгодинки буду у вас. У мене й хороші, і погані новини. Мала, ти чого засмучена? Бо я вбивця. Така ж, як і ти. Так і хочеться тебе підбадьорити. Варто було побачити, як хтось апетитно їсть стейк, і все. Хана моїм переконанням. Виходить, що мені начхати на тварини, на їхні почуття. Слухай, ну у твоє виправдання можу сказати, що на почуття лимонів тобі так само наплювати. Переживеш. Переживеш? Ти розумієш, що я відчуваю себе хижаком, який почув запах крові і тепер не може забути? А я не хочу бути хижаком. Я хочу бути зайчиком або їжачком. Ну добре, будемо робити із тебе їжачка. Я скоро повернусь з ліками. А, і до речі, їжак також хижак. Подумай про це. Ну, знайди альтернативу. Вже вранці полетиш у Англію. Вже вранці, прикинь? На місяць. На цілий місяць. Пропустиш мій день народження. Ваще фарт. Я тобі листівку пришлю. Я буду дуже сумувати. Угу, я теж. Тату, ти мені заважаєш. Ну, тату! То виходить, це не ваш коханець, а подруга знайшла перстень. Ось чому ви одразу мали припущення з приводу того, хто вас зорочив. Ну да. Давайте вже скоріше переходити до ваших поганих та гарних новин. Гарна новина – у вас немає ніяких навроків. Сушарки не працюють через перстень. Його каміння блокує інфрачервоне випромінювання. А погана? Перстень – підробка, яку підсунула вам подруга одразу після того, як поцупила справжній діамант. Що? Угу. Виглядає як справжній, але насправді це нітрит бору. Той самий мінерал, який входить до складу вашого крему для рук. От сучка. Ну не скажіть. Ви у неї чоловіка поцупила, вона у вас коштовності. Один-один. Вже закінчив? Мені треба поговорити. Іди до бару, поговоримо там. Ой, вибачте. Гаразд. Ще не було такого, щоб ми не бачились цілий місяць. Не бреши, я бачив, як ви граєте з Марком у схованки. Так як ти його шукаєш, ви, не знаю, через рік би побачились. Заздрю тобі, Ігор. Ну, в тому сенсі, що я б зараз дуже хотіла, щоб усе м'ясо світу поїхало в Англію і не спокушало мене. До речі. Ось, читай. Що це? Чарівне закляття, яке допоможе тобі позбавитись жаги до м'яса. Яке чарівне закляття? Будеш клієнтів своїх цими казучками розводити. Як хочеш. Чекай. Хоча я ж нічого не втрачаю. Це й справді допоможе? 200%. Аква, бутероспермум, ситерал, блюсосайд, крем тербінофіні, гліцерін. Це фігня якась. Можливо. Але я б на твоєму місці тримався від м'яса якомога далі. Після закляття це небезпечно. Ти мене розводиш. Чи ні? Розводиш. Що? Чи все-таки правда?